Вітаю кожного глядача каналу «Політбюро». Мене звати Діна Бернацька. І сьогодні мій гість Микола Туманко, лідер громадського руху «Рідна країна». Пане Миколо, добрий вам день. Вітаю. Пане Миколо, пропоную нашу розмову розпочати із візиту Володимира Зеленського до Вашингтону. Наскільки можна вважати знакову дану поїздку і які результати поїздки для себе особисто відмітили ви? Ну, дивіться, в геополітичному сенсі, звичайно, поїздка успішна і, я би сказав, що значною мірою тріумфальна. Значить, це на моїй політичній чи експертній спадщині, як так сказати, да, моєму досвіду, третя тріумфальна поїздка третього президента. Чому я хочу про це сказати? Тому що от я зранку написав один текст, і дуже багато людей, ну, якби образились в тому сенсі, які говорять про те, що, ну, ніби я не так пафосно, значить, оцінив виступ президента, що... Третього президента – це українських президентів, чи кого ви маєте на увазі? Ні, три наші президенти. Три наші. От я зараз хочу це сказати, що коли рахувати, наприклад, тривалість оплесків і скільки стояли конгресмени, то в випадку з Зеленським він на першому місці. 22 хвилини виступав, 26 разів його переривали оплесками. Так, да, наприклад, Ющенко, да, Ющенко, ну, то і собі, значить, після помаранчевої революції він приїхав з тріумфом, значить, і були 26 ставали, чи 6 разів ставали, 26 переривали оплесками, а в кінці скандували Ющенко. А Порошенко в кінці 5 хвилин стояли і аплодували і так далі. Значить, ну, приблизно такого рівня, може трошки менше, значить, рівень прийняття Зеленського. Тобто підхід американського народу полягає в тому, що вони перше шанують країну, яка здатна боротися за свободу і незалежність. І після помаранчевої революції, коли ми довели, що мирним шляхом ми оборюємо свободу, коли після Революції Гідності, на жаль, не мирним шляхом, а втратою багатьох молодих і немолодих людей Небесної Сотні, ми теж захистили і свободу, і гідність, і європейський вибір. І тепер, коли захищаємо себе і світ, тобто реакція приблизно одинакова. Тому, умовно кажучи, мій підхід полягає в тому, що зовні, ну, якби це тріумфальні, дуже позитивні поїздки, особливо для країн інших, які дивляться, які будуть дивитися BBC, CNN, там, все, що завгодно. Значить, звичайно, це виглядає, ну, для нас, це... Ну, зазвичай, коли приїжджає там лідер там Японії до США, не настільки це висвітлює. Звичайно. Тим більше, там, ми про це точно не знаємо, а про візит Зеленського дізналися абсолютно. Але, значить, коли йдеться про, ну, якби, змістовні, це про формальні речі. За формальними знаками я радію, як громадянин України, звичайно, що президента України так прийняли. Але ще раз хочу сказати, що всіх, крім Януковича, звісно, значить, і Кучми, всіх президентів, а Кравчук, мені здається, не в Конгресі не виступав. Всіх приймали приблизно таким чином після таких екстремальних подій, які відбувалися в країні. Це плюс. Тепер, якби, в змістовних речах. В змістовних речах зрозуміло, що, якби, виступ грамотно побудований, як, до речі, всіх двох попередніх теж президентів, грамотно, точково, значить, на ментальність американського політикуму, на акценти про свободу, демократію, захист прав людини, в даному випадку ще мир. Але із того, що ми розуміємо, і з того, що ми маємо, звичайно, наші очікування не зовсім відповідають тому, що ми отримуємо. Тобто, ну, давайте об'єктивно скажемо, звичайно, ми б хотіли питання проти повітряної оборони закрити серйозніше. Тобто, ми одну установку Петріот отримуємо, ну, реально навесні, тому що поки вона готується, поки навчать наших хлопців і так далі. Ну, і я невеликий спец у військових справах, а ми розуміємо, що однією установкою ми російську Орду разом з ракетами і шахедами іранськими і так далі буде важко зупинити. Бажано, щоб їх було навіть не дві, а більше. А друга позиція – Америка, спираючись на позицію європейців, передовсім, на жаль, Німеччини, Франції, Італії, я думаю, жорстко стоїть на тих підходах, що зброю новітню, яка дає можливість нам, так мати, бити по російській території чи по білоруській території, надавати не збираються. Тобто вони позиціонують це не як їхнє бажання, а як вимогу європейських країн про те, що це перенесе, мовляв, значить, нову якість Третю світову війну. Хоча насправді я взагалі дивуюся таким оцінкам, тобто я переконаний, що Третя світова війна вже йде, тому що якщо порахувати, скільки країн тягнуто в конфлікт, то йде з боку Росії, Іран, Сірія, Північна Корея, Білорусь,
Тобто, умовно кажучи, от мінімум 4 союзники або зброєю, або людьми допомагають. Я вже мовчу про таких, якби, дрібніших підтримувачів і союзників Росії. Тобто, насправді, ми де-факто і так в Третій світовій війні, але зрозуміло, що поки що такої зброї надпотужної, як ми хотіли би, ми не отримуємо. Звичайно, фінанси, де ми отримуємо, вони очікувані, вони були запрограмовані. Конгрес – це така інституція, можна сказати, як в Радянському Союзі планова система. Да? Тому що якщо вони запланували, хто б не приїхав, повинні збільшити суму. Тобто, якщо така сума була запланована, то питання або її швидше дадуть, або повільніше дадуть. Тобто, приїзд Зеленського, що, може, швидше дадуть. Але сума така, як там визначена, там в районі 2 мільярдів. Більше ставили ставки безпосередньо на виступ Володимира Зеленського саме перед Конгресом, а не саму безпосередню зустріч з Джозефом Байденом. Так, звичайно, так. Єдиний момент, пов'язаний з тим, що, можливо, республіканці менш будуть агресивні у частині там контролю, або вони говорили про те, що ми за, але це не, так мовити, кредит безконтрольний, що його треба контролювати і так далі. Думаю, що цей виступ, можливо, трішки послабив от незадоволення республіканцями, особливо тим крилом трамповським, який мовляв, що ми віддаємо гроші, в нас в Америці вистачає своїх питань, а ми там в Україні віддаємо питання. Тобто, насправді, от якщо підсумовувати, що за геополітичною цією піар-складовою, яка дуже вдала, по змістовних параметрах, по характеристиках війни, тобто ми продовжуємо воювати, насправді нічого радикально не змінилося. Тобто перший висновок, що як чекала нас страшна і проста зима, так вона чекає. Тобто, умовно кажучи, можливості захиститися серйознішої ми не отримали до зими. Тобто все переноси на весну. Більше того, що наші всі енергетики теж геніальне відкриття зробили, починаючи від Галущенка і так далі, які говорять, що зима буде тяжка, 100 днів, значить, може виживемо, може не виживемо, а весною, влітку буде легше. Це геніальний висновок. Звичайно, як для міністра енергетики, ми теж знаємо, що весною буде легше. Наступний висновок теж, на мою думку, не дуже популярний, але реалістичний. Тобто, ви знаєте, що зондували українську сторону і президента, і міністра закордонних справ на предмет різних варіантів закінчення війни, і в виступах президента, і в виступах наших найвищих посадовців ми би тримаємося так званого третього сценарію. Значить, третій сценарій означає звільнення всіх територій на 24 серпня 1991 року. Це означає, що війна триває, і якби чергові прогнози про те, що весною все закінчиться, вони не підтверджуються реальними речами. Тобто, якщо ми розуміємо, дивіться, динаміку звільнення наших територій, наявність нарощування нашого військового потенціалу, фінансові можливості і так далі. Якщо таким темпом іде нарощення, то ми ж розуміємо, що, скоріше, зима – це в нас, так мовити, витримати зиму, значить, а вже якби серйозніші якісь наступальні дії будуть вже після зими. Тобто це прогнози всіх наших визначних радників, експертів, раніше, да, що от весною ми переможемо чи там і так далі, а хтось вже буде грітися на сонці в Криму. Це, чесно кажучи, навіть не тролінг, а це таке знущання і над військовими, і над українським народом. Я противник, знаєте, от я коли про війну, чому я критикую владу і тих, хто від імені не говорить, що я розумію, що війна. Якщо ви не хочете сказати правду, промовчать краще. Тобто, але брехня або напівбрехня, вона або напівправда навіть, вона погана. Тому що ви закладаєте фальшиві очікування. То були очікування, що в нас, згадайте Данілова, в нас по Данілову ракети вже мусили б Росії закінчитися давно. Вони поки ні кінця, ні краю немає. Да? Значить, якщо ви послухаєте інших посадовців, то ми майже все збили в Києві. А що насправді? 60% трансформаторів поза. Тобто ми не можемо тримати сьогодні навіть якийсь теоретичний плановий режим відключення. Тобто він іде хаотично. І я ж в даному випадку не звинувачую українську сторону, я Путіна звинувачую. А ви думаєте, що для українців було б легше жити в правді? Полегшило б життя? Я ж кажу, що краще нічого не говорить, але коли, закінчується обстріл Києва чи інших районів, і говорять, що, спасибі, нашим там
військовим і так далі, ми збили там 90% чи 99%. Ну і це, на мою думку, це сильніший удар і про військових, як і герої, питань немає. Просто ми ж розуміємо, що в нас немає техніки такого рівня, високого і так далі, і високоточної, і такої кількості немає. Ну коли виходить, що по факту, що в нас за останній період, хоч три шахеди, які ми не збили, значить, відключили пів Києва. Ну ми зрозуміємо, що це брехня. Тобто, треба сказати, що, друзі, на жаль, в силу відомих обставин ми зазнали дуже серйозних ушкоджень. Значить, і ми, дивіться, найближчий час переходимо в аварійний екстрений режим. І тоді, значить, я як прем'єр-міністр, це не робота президента, я зараз не до президента наїжджаю, і тоді прем'єр-міністр чи РНБО збирає посадовців і каже, що товариш Кличко, значить, у вас скільки, значить, наград? 20 наград за героїзм і мужність, да, у вас. Значить, а скажіть мені, а скільки великих генераторів, щоб запустити серйозні установи, лікарні, школи і так далі? Скільки там середніх генераторів ви закупили з бюджету? А ви там, товариш Кулеба, в Київській області, а ви і так далі, і так далі. Ну, ніхто ж нічого не робить, друзі. Ну, я вже мовчу, ну, це просто цинізм. Коли я прочитав, що в нас виявляється, що в нас, знаєте, скільки середня ціна закладається пункту незламності в Києві? 17 тисяч євро. Підіть цей пункт незламності. Для одного. Для одного. Підіть цей. Це на місяць. Це якщо, ну, ні, його відкрити, це його утримувати чи треба. Uh-huh, значить, uh-huh. Тобто, порахували експерти, що якщо там, відповідно, треба було чим 15 тисяч, чи скільки вони хочуть зробити, це 255 мільйонів євро. Значить, підіть, що там є. Там генератор слабенький, здебільшого там від китайського народу. Значить, там Wi-Fi практично не бере. І там черга народу за елементарною послугою. Ця елементарна послуга називається «зарядити телефон». Ви записуєтеся, ну не знаю, у нас на оболоні, я можу гарантувати. Значить, ви записуєтесь на листочок, значить, тому що зарядок небагато там. Значить, і чекаєте, поки черга дойде вас зарядить. Оце за 17 тисяч пункт незламності, ви що, совість у вас є? Це називається пункт незламної корупції. Тому що це те, що ви поставили, це ну, 1000 євро, 2000, ну хай 5000. Ну, точно не 17 тисяч. Тому, я кажу, мене бісить от те, що з одного боку ви, розумієте, розуміючи непросту ситуацію, ви подивіться, от черговий обстріл, да, що пишуть губернатори і міністри, вони стібаються. Ну, що там, мамини синочки, не попали, значить. Ну, що, знову міма, там, і так далі, і так далі. У мене питання, а я розумію, ви в бункерах, у вас генератори, у вас тепло, і так далі. А от киян і в Київській області, які три доби без світла, вони запитали про маменьких синочків, які Одеса не попали. Одеса, такі самі ситуації, багато. Тому, ну, я ще раз кажу, що ви посадові особи, вам не стібатися треба, не тролінгом займатися Путіним, є кому займатися тролінгом і так далі. Є у нас журналісти, блогери і український народ може стібатися. А ви сидіть і кажіть, що після обстрілу ми маємо такі проблеми, ми їх вирішимо рівно через 4 дні, тому ви протримайтесь 3 дні, але коли ви будете триматись 3 дні, ми зробимо для вас таке-то, таке-то. Ви нічого не робите і граєтеся в цей ура-патріотизм. Ну скільки можна вже? Вже ж пройшло скільки часу. Тому я би на місці президента, і ще раз кажу, що ну точно генератори – це не президента робота. Да? На місці президента, ну сьогодні би вже ну, радикально уряд почистив, і голів обласних адміністрацій почистив. Ну, скільки ж можна стьобом займатися? Я вже мовчу, це окрема історія. Будемо з вами говорити, бюджети аналізувати. Це просто знущання над українським народом, де, значить, в бюджетах нічого для людей і все для себе. Микола, я пропоную ще трішки поговорити про міжнародну політику, а потім ми перейдемо до внутрішньої української кухні. Синхронно Медведєв поїхав також і до Китаю, там зустрівся з Сі Цзіньпіном. Наскільки ці події між собою можна пов'язати, чи це просто збіг обставин? Ну, напевно, збіг обставин, тому що, знаючи, ну, якби статус сьогоднішнього Китаю і, скажімо, очільника Китаю, який так з висоти дивиться на Росію, вже Росія, який молодший брат Китаю, це абсолютно очевидно. Я знаю, як ці поїздки готуються, ну, я не думаю, що це... Чому Путін не поїхав особисто на поїздку з Сі Цзіньпіном, а поїхав навпаки, ну,
перед цим на зустрічі з Лукашенко? Напевно, що все ж таки Сі Цзіньпін більш впливовіший і важливіший ігрок в світовому Я розумію. Ну, в даному випадку, я так розумію, що це якби викликали в Пекін Медведєва, представника Путіна, щоб передати, що думає китайський народ. Тобто китайський народ, я так розумію, по офіційних закликах, точно і заявах, не готовий ставати прямим військовим союзником Росії. І там неповторюване теза про те, що треба домовлятися, треба мир і так далі. Значить, це означає, що Китай не зацікавлений продовження військових дій. Тобто він вважає, що треба виходити на якийсь формат переговорний і зупиняти війну. В принципі, така позиція, я вважаю, що нам скоріше плюс чи мінус. Тобто Китай все рівно не стане нашим союзником, не буде нас фінансувати, не буде давати нам зброю. Нам важливо, щоб він не став... А Росію він буде фінансувати? От мені здається, що про останніх заявах, як мінімум, він не буде ні фінансувати, ні давати військову зброю. Він сказав, що ми об'єднуємося заради глобального управління світом. Хай так, аби гроші не давали зброю. А з Білорусі ситуація складніша. Давайте чесно скажемо, що вірогідність, ми з вами говорили колись в програмі, я залишаюсь на своїй позиції про те, що Лукашенко може опинитися в ситуації, що він він і так умовний президент, такий, самопроголошений. А так він не буде президентом. В тому сенсі, що він буде маневрувати, він розуміє, що кинути свої війська, це вони можуть автомати на нього ще направити, і кінець цьому наступити. Тобто він розуміє не тому, що він за Україну, а тому, що він за себе. Але так виглядає, що Росія, Путін – це якби останній патрон. Фактично Білорусь у них виходить, і я думаю, що ми повинні, я б не був таким самозаспокоєним, я б сказав, що 50-50, що з території Білорусі, по-перше, можуть активізуватись обстріли, і з іншого боку, якісь спроби провокації вже російських військових на нашу адресу. Це не таємниця, що ми теж зміцнюємо позиції. Я думаю, що ви знаєте, і територіальна оборона, і наші батальйони, і так далі. Це офіційно публікують, звичайно. Цю сторону зміцнюється, тому що ми зрозуміємо, що якщо Лукашенко з цією хитро зробленою позицією, але якщо вже ж приїжджає господар, а господар, це реально загнаний, поранений звір, от одного ногу теліпає, того ще в задницю, потрапили і так далі. Ви розумієте, що у вас там стрельнули, там, поранили, бо це образ у мене не лише Рогозіна і Путіна, це такий збірний образ теперішньої Росії, що от вони знаходяться в такій ситуації. Тому ви розумієте, що загнаний звір, чи ведмідь, чи кабан, він абсолютно не прогнозований, як він і поведе. Тому я думаю, що, звичайно, Білорусь ми повинні страхувати, і якщо заяви Китаю, я вважаю, радше на користь України, то ця російсько-білоруська історія, вона змушує нас не забувати про кордон Білорусі. Як ви думаєте, до Нового року Росія і надалі буде продовжувати так масово обстрілювати Україну? І чого ви особисто очікуєте ближче до Нового року? Тому що зазвичай кажуть, навіть сьогодні попереджували, що в відповідь того, що Зеленський поїхав до Вашингтона, Росія буде обстрілювати Україну. Це 23-го, 24-го, що очікуєте? І також у нас Різдво йде, і йде Новий рік. І це в мене таке враження, що їм вже абсолютно фіолетово, де Різдво, де Новий рік, де Америка і так далі. Тобто вони викидають на нас все, що є. От якщо, наприклад, там іранці дали, або вони щось склали, умовно кажучи, все викидають. Тобто це залежить чисто від абсолютно таких прагматичних речей, що де вони на заводах, умовно кажучи, там появилися ракети, всі викинули. Появилися шахеди, кинули і так далі. Тобто їм фраза Путіна, вона характеристична, що кажуть, до останнього солдата воюємо і до останнього рубля. От нас грошей, Путін каже, вистачить, тому ви що хочете, кидайте, робіть, ми будемо давати гроші. Тобто Путіна вже немає слова людина, в нього не дуже було, російський народ, економіка і так далі. В нього є тільки слово війна. Він розуміє, що це кінець його, тому будуть закидати і до Нового року, і після Нового року. Тобто я ще раз хочу сказати, що і порадити нашій владі,
бо ми ж не вороги, ми тільки конструктивно радимо їм, да, що от зупинити оцю, значить, комедійщину, да, що от, значить, хі-хі-ха-ха, значить, ура-ура, значить, з нами воює серйозний звір, хоч він і поранений, серйозний звір. І, до речі, я зараз мене після програми всі, напевно, скритикують, але, чесно кажучи, от я дістався, коли, ну, дивлюсь, серйозні люди. Оці, значить, сьогодні кожен вважав за необхідне написати, що 100 тисяч. А в мене питання, от в мене як українці, знаєте, я за що переживаю? Не за 100 тисяч, я переживаю, значить, а що з нашими пораненими, як їх підтримати? Значить, а як допомогти? От сходіть в госпіталь, хто радіє за врага, значить, да, ну, треба за себе трошки згадувати. Да? Згадувати за хлопців, які загинули, за їх сім'ї, які загинули. Да? У нас теж велика кількість людей гине. Приходять ранених, які не мав що передягти. Ми тут свої ж не на російському каналі. Я допомагаю, до мене звертаються, я ж не ходжу з камерою. І таких, як я, є десятки тисяч в Україні. Тому давайте більше думати, от, чим цілий день строчити приколи про 100 тисяч, давайте краще, ну, зайдіть в госпіталь і трошки допоможіть. Подумайте, як маму підтримати, чи дітей підтримати і так далі. Тому що війна ж, вона не одностороння. Не що ми ура-ура, значить, ми вбили 100 тисяч. А, на жаль, і в нас загинула велика кількість людей, і цивільних, і військових. Тобто, от мене що коробить, це такий односторонній, значить, і на жаль, і влада, і медіа це підтримують. Значить, і воно уступає, якщо ми не зупинимося, воно вступить в серйозну суперечність. Тому що, умовно кажучи, характер життя людей, які не думають про, ну, там, про гроші, про світло, про воду, про так далі, воно трошки, якби, ну, або багата життя на другає. Понимаєте? І коли ви займаєтеся виживанням, то часом от уже вас перемикає, ну, ви то патріот, ну вже, значить, от зура патріотами, вам тяжко спілкуватися, розумієте? Тому що у вас проблема, мені як на 16-й порох воду затягти треба, да? Бо у мене 3 доби не було практично води. Як там, значить, вам, у кого діти малі, значить, як з ними вижити, куди перевезти і так далі. Тому ще раз кажу, влада повинна, значить, звітувати, що зробила, а не хіхікати, значить, і там радіти разом, значить, з модними чи немодними блогерами. Тому і оцей реалізм. То, що я пропагую, це називається реалізм. І реалістична оцінка поїздки в США. І розуміння, що ми виступом в Конгресі, ми ще не перемогли Росію. Ще дорога довга нам чекає. Значить, як сказав посол Москви в США Антонов про те, що ані Росія, ані США показали, що вони не готові йти на мир з Україною. Ну, і зустріч, і Росія, ми ж розуміємо, що і Росія не готова на таких умовах. Тобто це означає, що поїздка в США ще раз підтвердила, що Україна готова далі воювати, Америка буде допомагати не так активно, як ми хочемо, буде переконати європейців, які ще менш активно, як ми хочемо, і до перемоги нашої остаточної шлях ще дуже довгий і непростий. Тому для того, щоб впевнено по цьому шляху йти, вірити в нашу перемогу, треба бути реалістами, а не придумувати собі якісь міфологічні перемоги, яких немає, і не жити мріями, ілюзіями. Бо мрійники зазвичай програють. А раціонально думаючи люди, відповідальні люди, які щоденно розуміють, що треба робити, зазвичай виграють. Я хочу, щоб ми були реалістами. Ми є реалістами, ми висвітлюємо реалістичну картину у наших програмах. Я вам дякую, пане Миколо, що доєднались до нашого ефіру. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Ви дивилися канал «Політбюро». Обов'язково підписуйтеся, ставте свої лайки і пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо. І в наступних ефірах разом з паном Миколою ми будемо давати на них відповіді. Бережіть себе, до швидкої зустрічі.